З початком повномасштабної війни миколаївська художниця Марина Мазнєва створює листівки з містами України. Серед таких – малюнки Києва, Львова, Харкова та Маріуполя. Я дуже любила малювати все життя з дитинства. Навчалась в Миколаївській художній школі, потім вищу освіту здобувала в Києві архітектурну. Але от так, щоб активно малювати, я почала саме з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку просто для того, щоб відволіктись, не боятись, бо я знаходилась в Миколаєві, і це дійсно мені допомагало. А потім якось все це стало моєю роботою, я почала робити листівки з містами України, починаючи, звичайно, з Миколаєва. До новорічно-різдвяних свят Марина намалювала 10 листівок з різними місцями Миколаєва, на яких зобразила, який вигляд могло б мати місто, якби не повномасштабна війна. Ідея цієї виставки – уявити святковий різдвяний Миколаїв, бо, звичайно, цей рік був важким для України, для Миколаєва. І новорічні свята в цьому році зовсім не схожі на звичайні, до яких ми всі звикли. І тому просто хотілося якось через роботи привнести якесь тепло, якесь світло, свято, уявити просто, яким би міг бути Миколаїв. Різдвяний, святковий і безтурботний. Ми думали над тим, як Миколаїв буде, як відновлювати і відстроювати Миколаїв потім. І для початку вирішили просто прикрасити його до новорічних свят. Саме мистецтво допомагає дівчині відволіктися. Марина розповідає, створює різні листівки, але найулюбленіші – з зображенням рідного Миколаєва. Моя найулюбленіша – це ця робота з костел миколаївський. Я не знаю чому, бо вона була перша, яку я придумала, як зробити з цим трамвайчиком. Не знаю, якось мені дуже подобається саме це місце в Миколаєві. Тому ось її я одразу побачила просто. Також, не знаю, цей собор на Садовій мені також подобається. Він, навпаки, був остання робота, яку я намалювала серед цих. Виставку з картинами Різдвяного Миколаєва відкрили 4 січня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Триватиме вона 2 тижні, розповідає художниця. Всі, хто приходить в театр на виставу, зможе її побачити. А також можна просто в будь-який робочий час прийти подивитися на картини. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.